Господи, помоги нас, Господи, укрепи, Господи Иисусе Христе, Боже наш, призови нашу спаси из мертвых грехов и на.
аллилуйя, аллилуйя. Вот мем, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У нас есть Сыра Божия на зале, и на град Бога. Мы имя Отца, и Сына, и Святого Духа, и Сына, и Жизнь, и Дело, слышит и веры. Русь, и Сына, и Сына, создал себя. Вы же ходите по стопам святых заповедей. Встречается Божий Назар, мы имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святого Духа, аминь. Встречается Божий Назар, мы имя Отца, аминь, Отца, и Сына, и Святого Духа.
Христа Богородице, спаси нас. По-перше, я хочу привітати вас з великим святом сьогоднішнім і з новим народженням Назарія. Він недавно народився для життя тимчасово на землі, а сьогодні він, як християнин, вже народився для життя вічного і з Богом. Тому що Господь сказав, хто вірою хреститься, спасений буде, хто не вірою буде осуджений. І сьогодні ви взяли участь в його народженні. Батькам Вячеславу Анні, всім, що тут стоять і моляться, з усіма їхніми родичами, і збережи їх на многі благі віка.